Саші було 3 роки, коли її родина у 2014-му покинула дім у Донецьку і оселилася під Чернівцями. Трохи дім пам'ятаю, обстріли пам'ятаю. Тепер окупанти будинок родини поблизу Донецького аеропорту зруйнували вщент. 24 лютого почалась війна, а 25-го у нас град попав в дім і розбив дім. Мій тато строїв цей дім, і мені душа болить за мене. Загалом від початку повномасштабного вторгнення тут у громаді неподалік від Чернівців прийняли кілька тисяч переселенців. Хтось уже повернувся додому, дехто знайшов житло. Але є родини, яким напередодні зими нікуди податись. Голова громади звернулася до благодійної організації. Вирішили взяти за ремонт занедбаної комунальної власності – триповерхової будівлі на території колишнього спиртзаводу. Ми дбаємо про людей, особливо про людей в біді, які втратили все і наразі не мають куди повертатися. Половину вартості ремонту, 3,5 мільйона гривень, надали американські партнери. Будівлю привели до ладу рекордно швидко, за 2 місяці. Частково гроші надійшли через тиждень, їхня частина грошей надійшла до кінця місяця. Тоді бюджет почав вичікувати наш місцевий, додаткові кошти. Вже громадська організація підписала меморандум про співпрацю з підрядчиком і розпочалися роботи. Приміщення було занедбане 20 років. Тепер у шелтері є все для повноцінного проживання. А ще тут надаватимуть психологічну допомогу і консультуватимуть щодо працевлаштування. Ви бачите, яка велика робота була виконана. Ми задоволені професіоналізмом українських партнерів і будемо продовжувати співпрацю у майбутньому. Пакунки з продовольством майбутнім мешканцям роздають представники німецької організації «Юганітер». Звідки ви будете? Херсон. Від початку повномасштабної війни «Юганітер» виділив Україні 500 тисяч євро і привіз до України тисячі тонн гуманітарних вантажів. Також волонтери роздавали ваучери на придбання продуктів та облаштовували польові кухні, де годували мешканців. Ми були вражені тією кількістю проєктів, які ви робите. Їхнім розмаїттям і тим, що деякі проєкти реалізуються майже біля самої лінії фронту. Ми є там, де є біда. Ми намагаємось допомогти і знизити рівень цієї небезпеки та біди. І американські, і німецькі партнери готові допомагати українцям і надалі. І це не лише продукти, предмети гігієни чи житло, а й підтримка лікарень, людей з інвалідністю та тих, хто потребує паліативного догляду. Майя Гуменна, Юрій Радуляк, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».